Я вітаю всіх присутніх на зустрічі. Я вітаю всіх наших дітей. Ми так за ними скучили. Скучили в форматі офлайн, в звичайному форматі. Це краща частина учнівства нашої гімназії зараз на цьому зібранні представлена. Ми вдячні IT-школі міста Дніпра в особі Миколи Миколайовича. Ми вдячні нашим добрим друзям та партнерам Дніпровській політехніці. Ми дуже цінуємо співпрацю з вами. Ми дякуємо за надану можливість безкоштовного навчання наших дітей 2D і 3D графіки. Це дуже позитивне, це дуже гарне і цікаве навчання. Ми сьогодні маємо унікальну можливість спостерігати за народженням дуже цікавого проєкту. І я впевнена, що цей шкільний проєкт отримає гідну оцінку та гідне продовження як громадська соціальна ініціатива в нашому місті. Я думаю, що скоро настане той час, що ми будемо пишатися нашими креативними, талановитими учнями і Полінкою, і Анечкою, та Єгор, який долучився до цього проєкту. Ми будемо зустрічати втілення їхнього проєкту у життя нашого міста. Тобто, ну, це дуже класно. Ми розуміємо, що великий шлях починається з маленького першого кроку. І дуже бажаю, дуже хочеться, щоб цей маленький перший крок був вдалим. І ми рухалися тільки вперед. Діти, для всіх. Будь ласка, це не тільки наші дівчата і Єгор, які зробили це, які зараз будуть презентувати вам свій проєкт. Для всіх вас, якщо ви хочете навчатися, якщо ви хочете рухатися вперед, треба зробити перший крок. І мені здається, що найкреативніший, найкрутіший заклад нашого міста – це все ж таки Дніпровська політехніка. Ну, це класно, це гарно, і недаремно ми з ними співпрацюємо. Тому давайте дістанемо від сьогоднішньої зустрічі тільки позитивні і цікаві емоції. Дякую. Прошу. Вітаю всіх присутніх. Наш проєкт – це екогодівниця для безхатніх тварин. Ми кожного дня стикаємося з безпритульними тваринами на вулиці. Можливо, навіть більша проблема – це ця для тих, хто живе в своїх домах, тому що багато тварин підкидають, і виникає питання, звідки ж беруться ці безпритульні тварини. Ми можемо сказати, що ці безпритульні тварини народжуються вже на вулиці від тих тварин, які там є. Але ж це тільки частина відповіді, це тільки верхівка айсбергу. Тому наступне питання, яке може виникнути, як цьому можна зарадити? А зарадити цьому можна, якщо буде комплексний підхід, закріплений на законодавчому рівні, ну, а також реєстрація домашніх безпритульних тварин, стерилізація тварин, популяризація гуманного та відповідального ставлення до тварин з боку громадян. Як ми будемо жити в нашому суспільстві, це вирішувати саме нам. І починаємо ми завжди, те, що я кажу учням, зміни починаються з нас, зміни починаються з мене, і тільки потім зміни ці відбуваються у суспільстві. Таким чином з'явилася ідея годівнички. Ми не можемо вирішити всі проблеми, але хоча б допомогти тим тваринкам, які вже є на вулиці, ми можемо спробувати. Друге питання – чому екогодівниця? Питання екології надсучасне, і ми не можемо не звертати на це увагу. Ну, виникає питання, навіщо сортувати сміття, чи потрібно це робити, яким чином його сортувати, що таке вторсировина і так далі. Але ж навіть при бажанні сортувати сміття і здавати вторсировину, не завжди ця можливість є. Тому якраз це друге питання, це друга проблема, і при поєднанні проблеми вторсировини і годівниці з'явилась екогодівниця для тварин. Це якраз вдале рішення цих двох проблем. Тому представляємо вам нашу годівницю. Отож, першим етапом проєкту стало обговорення ідей та створення ескізів. Принцип роботи ми визначили такий, що людина має кинути пляшку у підходящий отвір підходящого діаметру.
І за це у мисочку на нижчих рівнях для тваринки насипеться корм або водичка. Також цікавою нашою задумкою стало те, що екогодівничка буде саме форму, мати саме форму півциліндру. Так ми зберегли і місткість її, і зручність. З плоскої сторони ми розмістили автомати, щоб придбати якісь смаколики і завелікти людей цим самим. Зі сторони півкола розміщується вже сама годівничка, це ці отвори для сортування і мисочки двох рівнів для кошечок та собачок. На другому етапі ми почали вивчати особливості такої програми, як Blender. Звісно, нам дуже допомогли на курси, на яких ми бували в політехніці, і саме на основі них ми вивчали цю програму. Дивилися різні уроки на Ютубі та створювали прості елементи. На третьому етапі ми вже почали розробляти модель. Тут вона ще має такий простий вигляд. І тут виникла ідея зробити між автоматами екран, інтерактивний екран, на якому люди могли дивитися внутрішні процеси годівнички і бачити якусь інформацію, щоб більше дізнаватися, що це таке, як воно працює, навіщо це. Ось так. Далі. В цьому ж етапі ми фарбували та накладали текстури на окремі елементи малої архітектурної форми. Кольори і текстури ми підбирали під вже створений під вже створену тему архітектури нашого міста, щоб годівничка чудово вписалась в будь-який сучасний парк. Ми гарно попрацювали над металевою структурою корпусу і її деталей, а також на автоматі зробили скло. В деяких елементах ми змінили лише колір. Далі ми працювали над декором, над якимись такими дрібними, але важливими елементами. Додали приємне стильне освітлення такими лампочками. А також в тому ж стилі ми зробили кнопочки на автоматі, щоб було дуже зручно навіть під продуктом одразу її натискати. Також ми зробили персонажів, котика та собачку, які б супроводжували людину і на корпусі годівнички, так і на екрані інтерактивному. Ось наш інтерактивний екран. До цього проєкту ми також залучили нашого друга Єгора, який допоміг нам з оточенням годівнички, і передаємо йому слово. Доброго дня. У цьому проєкті я приймав участь саме над екстер'єром. Я розробляв парк, у якому стояла наша годівничка. Чому ми вирішили розмістити її у парку? Напевно, тому що люди б... там є велике скупчення людей, які б приходили і помічали б цю годівничку, і, напевно, її б нею б користувалися. Її потрібно було розмістити біля зони відпочинку, де її люди б могли поруч відпочити і зацікавилися б цією годівничкою. Цьому парку ця годівничка, вона зроблена так, щоб... Вона вписувалась під інтер'єр цього парку і не заважала людям ходити і відпочивати у цьому парку. Найскладніше, напевно, у цій роботі було зробити зелень через те, що вона повинна через те, що вона потребує багато ресурсів комп'ютеру. Але ці проблеми ми всі вирішували разом, тому я вважаю, що цей проєкт у нас вийшов дуже вдалим.